Сьогодні 12 травня, п'ятниця. Починаємо. Перше, що мені потрібно зробити, це закінчити брошку-ластівку. Вона вже вишита і проклеєна. Тепер треба вирізати і обшити контур пайетками. Друге, що мені потрібно зробити, це підготувати до роботи конячку. Ось це макет конячки. Я буду враховувати побажання замовниці. Вона прислала фото своєї конячки. І хоч це і буде стилізована брошка, але я сподіваюся, що буде схоже. Підготувала основу для вишивки. Фетр вибрала бежевий, тому що коник світло-коричневий. І наклеїла його на темний фетр, щоб було видніше обшивати по контуру. 13 травня, субота. Вчора півдня прогуляла, тож по контуру обшивала вже сьогодні. Сподіваюся, що я його сьогодні вишию і, можливо, навіть закінчу. Чотирнадцяте травня, субота. Вчора, окрім конячки, увечері почала ще вишивати ось таку маленьку бджілку. Я думаю, що я її сьогодні закінчу. І ще хочу ось такі дві мухи. Думаю, що вони будуть зелені. У мене взагалі багатенько заготовок. То часто, коли немає що робити, вибираю заготовочку і вишиваю. Минуло трохи більше 6 годин, і я вже вишила 3 комашки. Ось такі дві мухи. І ось цю модель я називаю маленька бджілка. Тепер потрібно їх оформити в броші. Для цього я роблю таку заготовку картонну. Вирізаю, прикріпляю основу для броші і потім все прошиваю, проклеюю. Для того, щоб закінчити ці 3 комашки, необхідно ще приблизно 4 години. Результат покажу вже завтра. Понеділок, 15 травня. Вчора закінчила комашок. Додам відео. А сьогодні я планую робити жабу. Жаба потрібна червона. 2 роки тому я вже робила жабку, якраз червону. Але я думаю, що за ці 2 роки в мене навички підросли. І зараз я хочу зробити об'ємну жабку. Для цього я подивилася Pinterest, позберігала собі малюнки, картини, фото і реальних жабок, і намальованих художниками. Різні брошки подивилася, металеві і вишиті також бачила. Ну, звісно, я не буду повторювати їх, але для натхнення зберегла собі дошку з жабами. Намалювала ось такі 2 жабки, щоб зручно було дивитися, які вони приблизно мають бути. Пізніше покажу, можливо, навіть
кілька процесів. Зараз трошки продумала, як вона має виглядати, але подивимось, що з того вийде із моїх думок. Пройшло 2 години, і я зробила 2 пари лапок. Вівторок, 16 травня. Доробила жабу. Дуже вона мені складненько далась. Саме через оці об'ємні деталі, як лапки. Воно не так, щоб важко робити, але довго намотувати ниточки. І ще мене бентежить, що як я не стараюсь, але симетрично не виходить зробити. Але все одно жабка вийшла симпатична. Я дуже рада, що у мене нарешті вийшло придумати, як зробити, щоб очі оці скляні не випадали. Бо тільки на клей садити, вони все одно рано чи пізно відпадуть. Тепер я це придумала і буду робити наступного дракончика з такими очима. Таким способом. У жаби лапки можна розгинати. Але я їх так в такій формі залишу. Ось був малюнок. І ось така червона жаба. Також вчора. Для жаби вже було темно вишивати. Тому я обшила контур конячки. Ця заготовка вже лежала давненько, мабуть, півроку. Взагалі в мене багато є заготовок, які лежать і чекають свого часу. Також є проекти незакінчені, деякі вже більше 2 років, можливо, навіть 3 роки лежать. Нічого, ще їхній час, мабуть, не настав. Сьогодні ще буду дошивати ось цю конячку, зв'язуватися із замовницею, сподіваюся, що жабка їй сподобається. Я думаю, що жабка така буде в одному екземплярі. Середа, 17 травня. Збираюсь вишивати конячку. І для цього підібрала ось такі матеріали. Їх ціла купа лежить. Але з деяких буде потрібно, ну, 1-2 бісеринки, мабуть. Але все одно треба дістати, потім зібрати і покласти на місце. Четвер, 18 травня. Вчора зробила корону маленьку. Фотографій не робила для неї, бо було вже темно. Тільки на телефон такі не дуже гарні. Сьогодні у мене день відправки посилок, що я за тиждень назбираю, зазвичай я в четвер відправляю. Тож півдня я витратила на те, щоб відправити те, що в мене назбиралось. І увечері я вирішила почати роботу над маленькими бджілками. Так у мене називається ця модель, бо раніше вони були схожі на бджілок, а зараз я, коли ставлю кристали, то вони більше схожі просто на комашок. 3 з цих комашок замовлені і 3 будуть у продаж. 19 травня, п'ятниця. Так я і не повишивала цих маленьких комашок, тільки 1 вчора заготовку зробила.
А так зараз з'явились інші справи. Сьогодні змонтую відео і залью його на YouTube. Що ж, сподіваюся, що воно вам сподобається. Наступного тижня постараюсь працювати краще. We fall!